Добрий день, чистовані русини. Вся наша бесіда назад за русинський язик, за русинське, красне русинське слово, за русинську літературу. Доста часто в своїх лекціях я говорю, ставлю вопрос, а що головне низько у русинському двиганню? Що треба зробити такого, щоб русинство не згасло? Щоб русини і надалі, дальших 1000 чи 2000 років обставали жити на своїй землі, сокотили свої традиції, знали свій русинський язик, свою бесіду, знали свої обряди, і щоб чулися на своїй землі, як чується газда у хижі. Дехто говорить, що треба добру історію, написати добру історію. Я все говорю. Найперше, що спасе русинів, то є наша русинська література. Не лише в історичному плані література, а сучасна карпато-русинська література. От Кониська фактично доказує екзистенцію карпато-русинського народу. Много раз за то говорив. Може бути много добрих істориків, які напишуть нам історії карпато-русинського народу так, як воно було в історії, так, як воно є об'єктивно. Але кожна власть, котру не інтересує об'єктивна, це правдива історія карпатських русинів, усе знайде гроші, щоб купити істориків, деяких. Це посилувати їх за ті файні гроші, написати інші історії. Не буде доказуватися, що не є ніякого русинського народу. І що ви з тим зробите? Коли завтра прийдете до купити книжку в магазин, і на одну файну історію будуть дві фальшиві історії. Нічі з тим не докажете. То значить, історія не може бути то важною аргументацією, або наші історики, котрі доказують екзистенцію русинського народу. Що з того, коли один буде доказувати, що русини суть, а двоє, або троє, але техніка, гроші будуть доказувати, що русини не екзистують. Але наші писателі, наші сучасні писателі, акурат вони низько роблять фактично думають за будучність нашого народу. Дуже мене порадувало, на днях вийшов альманах днішньої подкарпато-русинської літератури від едитора Юрія Шиповича. Це не перший альманах, котрий видається, думаю, що за останні 6-5 років це вже 4-й альманах карпато-русинської, днішньої карпато-русинської, а підкарпатської русинської літератури. І фактично усі в книзі суть представлені і молоді, і старші наші русинські писателі, літературознателі, історики літератури, історики язика. Назвав би, а не знаю як, в якому порядку від старших до молодих. Це може так, як вони тут представлені у обсягові. Тут маємо і Лесю Стецович, і Юрія Бабінця, і Петра Береша, і Бірова Степана, і Заводяка Івана, Юрка Кацапа, і Керестеші Олександра, і Анну Кришеник-Береш, Лижичко Мігаль, Мага Микола, Муроляк Тетяна, Володимир Новак, Рацин Тетяна, Рожко Володимир, Наталія, Сідлар Дубова, Мігаль Стан, Михайло, Мігаль Чеківдя, Михаїл Чухран. Як чоловік, котрий давно заобирається проблемами русинської літератури, я мушу повісти, мене то страшно порадувало. А що порадувало найбільше? 5-6 років тому із тих фамілій, котрі я вам тепер назвав, на нашому літературному небі русинському було лише пар фамілій. Можна було б говорити за Михайла Чухрана, прекрасного нашого русинського сатирика. Можна було добрі слова сказати за Володимира Рожка, нашого
і спеціаліста в біології, і русинського поета. Ну, може, Володимира Новака треба було звати, автора, котрий плодно, вже 2 десятиліття плодно робить у русинській літературі. Може, Мігаля Лижичко іще взяв. Але другі фамілії, це ті нові люди, які прийшли в русинську літературу. І своєю творчістю, своїми поезіями, тими красними стихами вони доказують екзистенцію русинського язика. Вдумайтеся. Коли вони доказують екзистенцію русинського язика, то сисно язик є чисто. Хто фактично владіє русинським язиком? Отвід простий. Русинський народ. І от виходить, що можна танки, гроші, можна Бог знає які тайні поліції, все можна поставити проти русинів. Але убити поета, убити живое слово не може. Слово само за себе все доказує. Прочитаю лим єден стих от молодого русинського поета, писателя. Може, перебачайте, що не так курто буду, не за кожного поета, але за єден стих. Може, зато прочитав стих від Мігаля Чеківді, вони так давно стрітилися з ним перший раз, йшли ми собі випити кавіль, а при тому кавільові була така 3 або 4 години бесіда за русинську літературу, за культуру. Ну, от один із стихів від Мігаля Чеківді. Він без назви. Не розумів я наш народ. Як годно так тотося стати, ож значиме усьо, ож зичиме усьо від других, а своє стали забивати. На Рождество був Керечун, та й бобальки усьо життя, ну а тепер не знати видки вже вмісто того в нас куття. Давно у проруб не скакали, а лиш сятилася вода. Привикли були сме робити, бо ніч не було без труда. Не староста проводить свадьбу, вже чинить конкурс тамада, і чи майдале мало гусльов, а трицьконить якась біда, а на Великдень вмісто Паски вже дахто хотів би куліч. Закручуванці та й бобальку давно забила в хижі піч. І Хеловін із Гамерики з-за океану уже прийшов. Тоді, коли руснак з родиною палити свічку в тин пішов. Та й босоркань забракували, то тоги кажуть, прошлий вік у нашому краю вже мольфарки, сяк їх назива чоловік, то й фіглі фіглями. Но кажу, цінити треба сісохтаж, бо кить забудемо ми своє, та гет пропаде народ наш. Хіба простий стих, написаний в такій фіглярській, легкій манері, але ми видимо, автору вдається цілком філософськи осмислити бивання русинів на своїй землі. Не забути на своє, думати на своє. І доста важно, що ця книжечка, цей альманах днішньої русинської літератури або днішньої підкарпатської русинської літератури виходить у доста важною для кожного русина рік. У цьому році, 2023, а ми будемо говорити говоримо фактично за, ну так будемо говорити, за 1,5 місяці до Красного юбілея. У цьому році ми будемо мати 220 років від народження нашого будителя, фактично того, хто запалив національну, хто перший думав за національну ідею карпатських русинів, а то був
наш поет, будитель, писатель, літератор, новинар, я не знаю, організатор перших літературних конкурсів, літературних обществ, чоловік, який написав першу русинську драматургію, був доста плодний як русинський прозаїк, чоловік, який написав перші педагогічні книжки з педагогіки, мемуаристику розвивав, думав про діти наші, написав перші учебники для наших ошколашів, написав красні русинські стихи про наших молодих, про нашу моложеву, про діточок. А був то наш будитель Олександр Духнович. 220 років тому він ся родив, так що про то не треба забувати. І хотів би скончити свою ту бесіду деякими стихами Олександра Духновича, написаними, кіть не 200 років тому, то написаними ведеться як 150 років тому. Ясне діло, що і бесіда наша, і стандарти, літературні стандарти тогочасні, вони були маленько інші, як теперішні наші стандарти. Але не мусимо забувати, бо то наша бесіда, то наш писатель, то наш будитель. Був 200 років тому, коли він ся родив, може маленько по тому, 150 років тому, він не думав за русинський народ, не переживав, то може низько б не було наших русинських поетів і не було б нашої днішньої карпато-русинської літератури. Один із його стихів так і називається «Младость». «Посмотри, мой сине, пшеничку на полі, як прекрасно цвіне, як зріє поволі, колосок їй біжить вгору, як пруд просто, горі главу держит и плавлет радосно, где вітрик задует, он на ту страну легкося кланяет наліву, направу, але як достигне пшеничка на полі, колос главу угнет, не дається поволі, бо уже валиться зерном наполнений, праздно не хвалиться, остане смиренний, долов главу спустить, вітрові не дасться, грубий корінь пустить, сміло поставиться. Так младець двигает головку порожну, а мудрий склоняет од разума важну. Так молодий хлопець за вітром бігає, а премудрий старець хвали убігає. І ще декілька шориків. То з того стиха, котрий кожний русин знає, і з того стиха, котрий став національним гімном карпатських русинів. Вручання. Я русин был, есмь и буду. Я родился русином, честный мой род не забуду. Останусь його сином. Русин был мой отець, мати, руська вся родина, русини сестри і брати, і широка дружина. Великий мой род и главный, миру есть современный, духом и силою славный, всем народам приемный. Я світ узрел под Бескидом, первый воздух руський сал, и кормился руським хлібом, русин мене колесал. Коль первый раз отворил рот, руськое слово прорек, на азбуці первый мой пот з молодого чела тек. Руським потом я питан был, руським и шел расходом в широкий світ. Но не забыл своим знатися родом, и теперь кто питает мя, кто кормит, кто мя держит, самое русское племя мою гордость содержит. Прото тобі, роде мой, клянуся живим Богом, за печальний пот і труд твой повинуюся долгом, і отдам ти, колько
могу. Прийми тот щирий дарок, прийми вот маленьку книгу. Олександр Духнович. Вручання. 1850 рік.